Миколаїв з комунальним транспортом. Довгоочікувані автобуси МАЗ вже прибули у місто. Презентували їх на головній площі. Новенькі, яскраві та сучасні. Останні роки в Миколаєві не вщухають розмови щодо необхідності комунального автопарку. Нарешті в цьому напрямку зроблено серйозний крок. Автобуси МАЗ курсуватимуть до віддалених районів вже за кілька тижнів. Собівартість перевезень – 7 гривень та коштуватиме проїзд – 5. Автобусы выйдут на маршруты, я думаю, в течение 2-3 недель. Мы планируем так. Маршруты, как мы уже говорили, одно из направлений это будет Корабельный район, одно из направлений это будет Терновка и Ракетная роща. Ориентировочное количество Ракетная роща это 3 автобуса, Корабельный район это 9-10 автобусов и Терновка это 8-9 автобусов. Всього місто придбало 23 одиниці рухомого складу. Автобуси МАЗ прибули до Миколаєва з Республіки Білорусь. Міська влада сподівається, що комунальний транспорт підійде для наших доріг та вподобань містян. Автобус 9-метровий, вмістимість сидячих місць 27, обща вмістимість 72 пасажира. Стоять мерседесовські двигателі, стоїть автоматична коробка передач. Автобуси укомплектовані камерами відеонаблюдення, є кондиціонер, є система оповіщення з табло, 4 табло, 3 в салоні, одно в салоні, 3 понаружі автобуса, пневматична підвеска, антивандальні сидіння, так називаємо, для можливості, скажімо так, для того, щоб вони зберігали свій зовнішній вид. Я хотів би звернутися до миколаївців. Шановні миколаївці, давайте любити і поважати своє місто і один одного не на словах, не в коментарях у Фейсбуці, а насправді в реальному житті. Давайте надавати перевагу цим автобусам, бо водіям буде насправді дуже великий стрес нову техніку водити по місту, по нашому такому розв'язкам, тому надавайте їм перевагу. Шановні миколаївці, які будуть користуватися цим транспортом, бережіть його, бо в ньому насправді нам потрібно 5 років буде сплачувати лізингові платежі. Це означає, що як мінімум 5 років – цей транспорт повинен відслугувати, як впевнено, і на вищий клас. Автобуси обійшлися в 73 мільйони гривень. Придбано їх на умовах лізингу, за якими протягом ближчих років до суми додасться ще 20 мільйонів. Виплату частини цих коштів бере на себе Республіка Білорусь. Но мы стояли с коллегами, считали, что за счет лизинговой схемы, за счет экспортного кредитования Республики Беларусь, удешевление вот этой вот партии, да, произойдет на 6 миллионов гривен в течение 3 лет. Это практически две единицы техники получается, ну, бесплатно, образно говоря. Хотя слово сорвали на халяву, да? Вот, бесплатно. Поэтому это очень выгодные условия. Білоруська делегація запевнила, що зацікавлена в подальшій співпраці. Миколаїв також ретельно вивчає можливості дружніх, взаємовигідних відносин. Тим паче, що місту ще необхідно чимало одиниць рухомого складу, як електротранспорту, так і техніки для обслуговування, зокрема, Миколаїв Комунтрансу. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».